Майже 5 років Лариса Серебрякова із Шепетівки намагається, аби винні у смерті її малолітнього сина були притягнуті до відповідальності. Увесь цей час прокуратура і поліція не помічають складу злочину. Вони просто таки не бачать чи не хочуть бачити очевидних фактів. І кримінальна справа, по котрій вже давно мав бути обвинувальний вирок, упростає усе новими юридичними тонкощами, котрі при детальному розгляді не витримують жодної критики. Ви дивитесь Центр журналістських розслідувань. З вами Михайло Жила. 12-річний Руслан Костюк загинув 8 червня 2012 року у селі Чотирбоки Шепетівського району. Того вечора троє підлітків гралися у приміщенні демонтованої лазні. На них упала 3-метрова цегляна стіна. Тоді ще 13-річному Максимові Головатюку передавило ліве коліно. Руслан загинув на місці. Бували, бігали, якісь войнушки, ще щось. Тоді пішли, щось теж гралися, бігали. І захотіли як зробити хованку чи як. Як завалило Руслана, Максим не бачив. Стіна їх розділила. Вона як впала, мене перегородило, і я нічого не бачу з того боку. На щастя, Вадима Чорного стіна не дістала. Школяр побіг по допомогу. В мого хлопчика покликали два друга його, Максим і Вадим, гратися. Вони пішли гратися, пізніше я зрозуміла, куди вони пішли. Він мені не сказав, куди пішов. Пішли вони гратися, йому 12 років, а хлопчики старші за нього були. І буквально через минут 20, це було без чогось 7 вечора, було, прибіг Вадим і сказав, тетя Лариса, Руслана завалило. Коли я прибігла сюди, Русланчика було тільки видно, лише ліктя трошечки. А я Максима зразу не побачила. Впала стіна, велика стіна. Стіна, там саме була парілка. Стіна складалася із трьох кирпичів. І коли вона падала, вона розломилась на дві половини. Одна половина впала на мого Руслана, а друга, як впадала, привалила Максима. Я хотіла, попиталася, думала, що підніму стіну там, де Руслан, бо я Максима не бачила. Максим почав плакати, що тетя Лариса, не чіпайте мені, мене ще хуже давить. Тоді я побачила, що Максим збоку сидів, йому на ніжки ось впала стіна, друга половина, і він не міг ні зрушити з місця. Тоді я побігла в село і почала просити допомоги. На крики жінки збіглося з десяток чоловік. Однак підняти стіну було справою не з легких. Мама Руслана, тітя Лариса, вона намагалася піймати стінку, здається. Ну, сама ні, там ж цегла, камінь. Всі, хто чув, чоловіки почали ломами, руками відсовувати ту стінку. Більше 6 чоловік підняли цю стінку. Тоді дуже багато людей підбігло, і 6 людей не могло підняти, 6 мужиків, чоловіків, не могли підняти ту пластину, щоб звільнити Максима, а потім достати Руслана. Якби тоді придивили і третього школяра, діти опинилися б у смертельній пастці. Максима достали, приїхала швидка і сказали, що якби не ще 15 хвилин, були почки відказали, в нього було передушення ніг, а Русланчика зразу він навіть не зрозумів, що з ним сталося. На той час лазня не працювала вже років з 10. Однак побудована в 90-х роках будівля була у досить непоганому стані. Принаймні до тих пір, поки сільські можновладці за 18 тисяч гривень не продали її родині підприємців зі Славути. Останнє ж, не маючи жодних дозволів на демонтаж, не огородивши територію і ще з купою порушень, що вже підтверджено експертизами, розібрали баню або матеріали продали. В 90-х годах почали будівництво цієї бані. Будівництво цієї бані у мене проходило на глазах. Баня 10 метрів її ширини і длини 25 метрів. 10 на 25. Повністю була екіпірована. Здесь була і парная, і, ну, короче, все для бані. Вверху стояв бак-розширитель, все це. Криша була двускатна, і все це було нашою сільської бані. Після смерті, в той же день, вечором, в 11 часов вечора ми пішли до голови села. Там у нього була писулька, ну така писулька, в туалет навіть страшно її було водити. Там було написано 18 тисяч, баня, все. Більше ніяких документів у нього не було. Значить, 18 тисяч, тепер подумайте, значить, тут баня 10 на 25. Плити, перекриття, железобетонне, кожна була 5 на метр. Їх тут було 50. Железобетон. В газеті, я спеціально цікавився, в газеті було
была информация о таких же плитах, которая стоила до 2000. 2000 на 50 получается 100 тысяч. Плюс шифер, плюс перекрытие. Ну а внизу то, что было, железо, батареи. Додати до цього фундаментні блоки і при демонтажі виходить досить непогана сума. Тим більше, що підприємці, котрі придбали лазню, займалися оптовим продажем будматеріалів. Тож не дивно, що намір залишити лазню у користуванні села виявилися марними. Коли почався розпад Союзу, розпад колгоспів, відповідно, і розпалась баня. Я коли звернувся, хотів взяти її відповідно в оренду і щоб вона працювала. Зараз це питання важко зрушити з місця. І так вона помаленьку занепадала. Тобто колишні сільські можновладці вважали, залишити лазню для села невигідно. А ось продати за копійки і, можливо, отримати від угоди певні дивіденди досить привабливо. Тим паче, під час демонтажу лазню навіть не огородили, хоча будівля розташована усього за 20 метрів від школи і за 10 метрів від дитячого садочку. Я працював вчителем історії, дітей попереджали, щоб до даної будівлі не бігали там, відповідно. Але ж діти є діти, значить, час від часу все рівно забігали, особливо, можливо, коли дощ, от, і можна було там погратися, і вони там могли знаходитись. Не дивлячись на численні порушення, правоохоронці чомусь одразу стали вбачати у цій справі нещасний випадок. Спочатку взагалі не бажали порушувати кримінальне провадження, потім цілий рік визнавали Ларису Серебрякову потерпілою. А щоб встановити власників лазні, знадобилося цілих півтора року. І донині правоохоронці з великою неохотою коментують цю справу. А слідчі поліції взагалі намагаються усіляко уникнути зустрічі з матір'ю загиблого. Ми просто хотіли зайти до нього спитатися, чому на даний час, за 4, майже за 5 років... Дізналися про хід слідства. Так, до хід слідства. Ми там вже про таємницю ми не запитуємо, ми просто хочемо, щоб він розказав, що він зробив за ці майже 5 років, за те, що дитина загинула. Потрапити до слідчого виявилося цілою проблемою. Однак нічого нового жінка не почула. Зараз проводиться слідчі дії по цьому кримінальному провадженню. Це кримінальне провадження одного закривалося вже. За відсутність складу злочину, але на даний час воно поновлено, проводиться до того розслідування. Суд надавав нам те, що ми нами не допрацьовуємо. На даний час ми виконуємо дану ухвалу слідчого судді і допрацьовуємо даний момент. За 5 років слідчий уже 5 разів закривав кримінальне провадження за відсутністю складу злочину. І кожного разу слідчий суддя, вказуючи на недоліки слідства, повертав справу на дорозслідування. Хочу зазначити, що не було даної відповіді між причинами зв'язку, між діями, які відбувалися, які робив даний підприємець Янукевич, і наслідками, і наставлено на загибель Костюка. Тобто слідчий хоче переконати, що зняття з лазні даху і панелей, виїмка фундаментних блоків, порізка усіх металевих частин, неогородження аварійної будівлі і залишення у приміщенні триметрових стін без будь-яких опор є порушенням незначним. І вони в жодному разі не мали причинного наслідкового зв'язку із подальшим завалом стіни перекриття, що призвело до загибелі однієї і травмування іншої дитини. Однак Лариса Серебрякова вважає, справу банально затягують, а можливо і гірше. За 5 років не один раз я зверталася в нашу міліцію, зверталася до слідчого, зверталася в прокуратуру. Заходила до слідчого, він завжди мені відговорки, ми дорозслідуємо. Коли підходить діло до того, що приходить якась, так як я написала, як до мене було сказано, ви жалуєтеся, і через вас забирають справу, і знову ми, що справи немає тут, а я вам не можу нічого сказати. Це постійно мені відговорка, що він не знає, що він не робить. Слідчий толком нічого не відповідає. Він від мене, він ухиляється від відповіді. Як ми звертаємося, він ухиляється. Він конкретної відповіді, що він на даний час робить. І як проходить далі слідче, він не робить і не дає. Фактично подумати, якщо вже 5 років це злиться справа, і слідчий нічого не робить, значить він зацікавлений. Значить, в нього є якийсь інтерес, чому ж він просто так, дивлячись на те, що 12-річний хлопчик, невже він не батько, в нього дітей немає, значить, він зацікавлений. Значить, тут є фінансова, просто, значить, від того, що він це затримує, притримує цю справу, він заохочується. А що ж прокуратура? Теж шукає причинно-наслідковий зв'язок. При наявності того висновку експертизи, яка була проведена в рамках проведення кримінального здійснення кримінального провадження, фактично не дали, що встановити будь-яких осіб, з вини яких сталося зазначена фактично трагедія, не виявилось можливо.
після чого фактично було слідчим закрито зазначене кримінальне провадження. Судом була скасована зазначена постанова про закриття. На даний час тривають слідчі дії. Суд зазначив, що не в повному обсязі фактично взято було до уваги висновки експерта. Тобто суд виходив з того, що фактично зазначені особи здійснювали підприємницьку діяльність. Під час досудового розслідування не було встановлено, що фактично Онукевич, батько і син фактично здійснювали підприємницьку діяльність. Тобто виходить так, що зареєстровані підприємці лазню розбирали не як підприємці, а як фізичні особи. Це є роботи з підвищеною небезпекою. Ну, фактично, якщо фізична особа розбирає ті чи інші приміщення, що зазначено у висновку експертизи, фактично зазначені дії не поширюються на зазначених осіб. У матеріалах впроваджень наявні документи, які стверджують, що вони фактично купляли зазначене приміщення лазні як фізичні особи. А чому саме такі висновки? А тому, що підприємці самі про це повідомили. Мовляв, розбирали баню не як суб'єкти підприємницької діяльності, а як фізичні особи. І, маючи гуртовні з продажу будматеріалів, вони їх не продали, а пустили на власні потреби. І головне, прокуратуру усе влаштовує. Обоє були приватними підприємцями. Тобто фізичні особи-підприємці, вони фактично здійснювали цю, придбали цей об'єкт, дану баню, і демонтовували саме з метою отримання прибутку і з метою здійснення їхньої підприємницької діяльності. В матеріалах справи є відповідна інформація, чому процесуальний прокурор цього не бачить, я не знаю. Неодноразово виносились, на наш погляд, незаконні постанови про закриття кримінальних проваджень на надуманих, можна так сказати, підставах. Суди неодноразово скасовували постанову про закриття кримінального провадження. Висновок експертизи, який міститься в матеріалах справи, він в повній мірі дає підстави для слідчого притягнути до відповідальності, відповідно, осіб, які придбали даний об'єкт і неналежно здійснювали його з порушенням законодавства, здійснювали демонтаж даного об'єкта. Тож виходить, що на одній чаші терезів слідчий поліції, котрий шукає очевидний причинно-наслідковий зв'язок між демонтажем лазні і обвалом стіни. Прокурор, який грається у юридичну казуїстику, апелюючи словами «підприємці», «фізичні особи», «суб'єкти підприємницької діяльності». А на противагу їм – мати загиблого Руслана Костюка. І 5 років слідства, за котрі професіонали у погонах так і не спромоглися направити справу до суду. З вами був Центр журналістських розслідувань. І я, Михайло Жила.